Сегодня Совет Европейского Союза продлил до июня 2021 года санкции против Российской Федерации за незаконную оккупацию Крыма. Благодарен за это решение. Надо повышать давление из-за нарушений прав человека, паспортизацию, запуск железнодорожного сообщения через Керченский пролив, незаконное голосование в Крыму. Крым – это Украина. Ну, я бы отменил такой момент. Продлил, но не усилил. И как бы перспектив того, что эти санкции будут расширяться, и то, что Европейский Союз будет как-то инициировать новые санкции для России, не видно. Или вы не согласны? Ні, я з вами абсолютно згоден. Справа в тому, що санкції, вони ж самі по собі не беруться, так, і їх не приймають просто так. Тобто для того, аби питання України знаходилося на порядку денному європейських колег, європейських законодавців і наших, скажімо, друзів, так, із дружніх європейських країн, потрібно постійно шукати нові аргументи на нашу користь, аби наші, скажімо, західні партнери розуміли, що проблема Криму залишається, вона сама собою не вирішилася, санкції проти Росії потрібно утримувати і бажано посилювати. Але проблема в тому, що не завжди виходить знаходити ці аргументи, так, оскільки Європа, відверто кажучи, вона в певній мірі втомилася від українського питання, оскільки окрім того, що ми там вимагаємо, так, аби посилювалися санкції, якихось взамін речей не відбувається, так, з приводу там євроінтеграції, чи виконання якихось домовленостей, чи демократизації процесу, чи боротьби з корупцією, що сьогодні є однією з таких важливих умов і продовження європейської і атлантичної інтеграції України. Тому, власне, завданням українського МЗС і, в принципі, українських дипломатів зараз є знаходження додаткових аргументів на нашу користь, аби спілкуватися разом із нашими партнерами із європейських країн і доводити їм, і знаходити цікаві для них речі в питанні взаємодії з Україною, які могли б трансформуватися відповідно в санкції і продовження їх проти Російської Федерації.